Я постійно онлайн, тобто я живу роботою і живу на роботі, в прямому смислі того слова. Тобто це є моя квартира, а це є мій робочий кабінет. Ірина Гнатів – сімейна лікарка із Львівщини, у 2019-му краща в Україні. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 кроків. І ви на роботі. Так. Це нормально, всі знають, що я тут живу. 24/7 у такому режимі працює Ірина Гнатів із села Давидів, що поблизу Львова. Цього року, за версією одного з видань, що проводило національний конкурс, стала кращою сімейною лікаркою року. Це, направду, дуже приємно і дуже багато відчула слів таких вдячних від своїх пацієнтів. І це ще більше мотивує на працю, тому що для лікаря це основне повага і довіра пацієнта. А для мене пацієнт – це є понад усе. За Ірину Гнатів віддали свої голоси понад 10 тисяч українців. Мої пацієнти дійсно за мене голосували. Я знаю, що за мене голосувало багато людей зі всієї України, тому що і мій курс підтримував мене, і мої односельчани підтримували, і мої однокласники. Участь у конкурсі для Ірини – насамперед ще один виклик долі і можливість оцінити роботу. Про лікарський фах Ірина мріяла ще з першого класу. Всупереч батьківської волі вступила до Тернопільської медичної академії, тоді, а нині – університету. Напевно, зараз мама, я думаю, що вона, я знаю це, вона гордиться. Я завжди хотіла показати, що мій вибір, він дійсно дав результати. Десь, напевно, і той конкурс, я вже так скажу, десь воно підсвідомо, це все рівно, це такий синдром відмінниці, чи як це сказати. Все мені хотілося, щоб воно було якнайкраще, щоб дійсно там моя сім'я, мої рідні, мої друзі, мої пацієнти гордилися мною. До практики у Давидові Ірина працювала терапевтом у військовій частині. Але там було дуже скучно, бо там були всі здорові майже. І це було для практики. А тут різні ситуації, ти постійно в такому адреналіні. Я прийшла молодим терапевтом в 2006 році в Давидів працювати. Це була стара амбулаторія двоповерхова, яка потребувала капітального такого ремонту, де не було води. І до лікаря молодого не дуже хотіли йти відразу пацієнти. Щоб подолати цю недовіру, нова лікарка пішла знайомитися з мешканцями Давидова. І не все одразу ладналося, зізнається Ірина. Говорили, що я ваш лікар, робила кардіограми. Інколи говорили, що я свідки Єгови. Різне говорили, чого вона пішла, чого вона ходить хата в хату. Потім звернулися до священиків і попросила їх, щоб він просто роз'яснив, що буде лікар ходити, щоб вони не боялися. І почали вже сприймати. У громаді полюбили ініціативну лікарку, кажуть, справжня господиня в амбулаторії. Ірина Леонідівна підтримує ініціативи депутатські і наші всі, тому що це дуже дбайлива, чуйна людина. А коли, відповідно, звертається вона, відповідно, допомагає ми, не відмовляємо. Вони в будь-який час можуть подзвонити, і вона надасть допомогу. У нас був приклад по ситуації, у нас на території людині було дуже погано, вже практично помирала, і Ірина спасла цю людину. Під керівництвом головного лікаря це, можна сказати, навіть і легко, тому що вона старається, долає перешкоди, і ми спільними зусиллями добиваємося певних цілей, які стали. Собі. Якщо вона має мету, вона до неї йде, і вона її сповнює, ту мету. Нас підштовхує до того. Лікарі Давидівського центру первинної меддопомоги обслуговують понад 10 тисяч пацієнтів, з якими уклали декларації. Дуже класний лікар. Головне, вона вміє знайти підхід до кожного. Це людина, яка ініціативна, вона бере завжди свою таку креативність, і вона завжди продумує, як це має виглядати. В неї щодня якісь нові ідеї, нові бажання. Вона багато чого досягла завдяки отій своїй такій внутрішній відвазі. Є зміни, зробили ремонти, багато. Є нова апаратура на рахунок аналізів, і це все завдяки нашому лікарю. Я можу звернутися до неї в будь-який час, вдень і вночі я можу подзвонити, завжди її візьме трубку. Ірині Гнатів довірили піклування про здоров'я понад 1900 людей. Є пацієнти навіть зі столиці. Їхав один пацієнт з дружиною, і йому стало по дорозі погано. В нього був гострий коронарний синдром. Мене
надали допомогу. Він приїхав, сказав, що він хоче заключити зі мною декларацію. Я казав, ви ж в Києві. А вони заключили всі, всією сім'єю. Так. І багато є пацієнтів з навколишніх сіл. Я там дуже горжуся, тому що ну, вони вибрали мене свідомо. І я щаслива з того, що люди хочуть мене лікуватися. А я завжди буду їм допомагати, чим можу. Нині 73% Давидівської громади підписали декларації з лікарями амбулаторії. Поблизу Львів, де є добрі конкуренти. Тому для пацієнтів зробили допомогу в амбулаторії цілодобовою. Придбали дороге обладнання, роблять більшість лабораторних аналізів на місці. Є три машини для виїзду на виклики у найближчих планах, мати ультразвуковий апарат і зробити кімнату для діток. Хотілося б, щоб про наш заклад знали всі, щоб знала вся Україна. Хочеться, щоб до нас найбільше приходило пацієнтів, щоб вони були задоволені не тільки самим приміщенням амбулаторії, а і задоволені професіоналізмом лікарів.